Багато хто питає, чи ендотерапія – це є якісь стероїди. Ні, це не стероїди. По-перше, вам не треба робити ніякі уколи чи ін'єкції. Ендотерапія, власне, це опозит до стероїдів. Тому що, як ви знаєте, анаболічні стероїди – це коли ви в себе робите ін'єкцію тестостерона, так званого екзогенного тестостерона. Тобто вже готовий гормон тестостерон, який ви вкалюєте в себе для того, щоб підвищити рівень тестостерону в вашій крові. Ендотерапія працює інакше. Вона стимулює ваші тестикули на виробку цього тестостерону. Тобто виробку вашого власного тестостерону зростає. Тому немає потреби робити ці ін'єкції. Все вирішується перорально. Тобто ви приймаєте кожен день ендотерапію в один і той самий час. Перед сном прийняли, запили водичкою та все. Магія починається. Починається виробка вашого власного тестостерону. Тому такі питання, як а що в мене буде, там може атрофування якесь буде тестикул чи яєчок після терапії, вони абсурдні, тому що ще раз нагадаю, що це не стероїди. Це стимулювання саме ваших тестикул. Тобто після закінчення терапії ваші тестикули стануть краще працювати, ніж до терапії. Це як ви сходили в зал, от ви купуєте абонемент, ви тренуєтесь, ваші м'язи становляться сильніше, там упругніше і так далі. І потім, коли ви перестаєте ходити в зал, ваші м'язи вони не одразу здуваються, вони все ж таки залишаються частково, можна там притримувати їх, так само і рівень тестостерону. Тому ендотерапія – це опозит до стероїдної терапії. Замовляйте ендотерапію і переконайтесь на власному досвіді.